Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, таку дивіться, позавчора, вроді б, да, трактор побував ледь не в пеклі. Йому аж бідному прапорця розтріпало. Тоді було 400, ну і 2. Раз. 2 мотогодини ада. Було для нього просто. Капота я, кстати, відремонтував. Все тут поприварював. Ну так як варилося та бляшка. Електродом четверкою варив, так що дивіться. Ну там все, ну все приварено. Тобто він вже звідси хер куди дінеться. Була яка робота. Було така штука, називається розробити цілину. От культиватор теж засраний. Тут ще якісь, ой-ой-ой, корені осталися, ще не всі вибив. Це з якоїсь малини чи то що. Це, коротше, з малини кореняки. Кицька з'їсть. Бери, Мурка, бери, Узя. Коротше, аді ще було для нього жопа. Були, не були, ох, намотало тут тих коріняк. Коротше, трактор справився, вся думка в чому, цілину я розробив. Були перехвати, що коли от одною ногою стаєш, то інша нога провалюється на півметра вниз. Ну, типа, отак, колдойобіни, скажімо так. То так я вам, скажімо так, хотів показати, що були умови найпекельніші. Ще, до речі, ще одна модернізація. Валік, привіт. Твій указатель стоїть, як має бути. Я тут зварив 2 штуцера в купу і не пердолився. Провів трубку скрізь сухо, нічого ніде не капає. Все, давлення показується. Тут в мене як мені треба. От мені не видно, так? Я візьму світло виключу. Чик, не видно, да? Чик, видно. Він якраз до четвірки давить. Супер, коротше, універсальне це світло. В чому заключається тема питання? Так, це мені знадобиться. Геть звідси, паскуда. Ще маю такі шупи. Я вроді би показував. Купа їх тут, купа. Вроді показував шупи. Ладно, суть не в тому. Такі класні плоскупці, не файно кусають. А, прийшли повороти. Прийшли повороти. По 30 гривень штучка повороти. І така тряпчина прикольна ізолента. Така ізотряпка, коротше. От, поставимо повороти. Може сьогодні, може не знаю, вже така пора, нічого не хочеться. Тема відео, я вже 3 хвилини розказую не за те, що треба. Нічого ніде, ні газ не зламався. Саме головне, що трактор газує, мені більше нічого не треба. Рушний газ на місці, все на місці, коробка на місці, колеса на місці, все на місці, як казав батько Жені Шандрюка. От, вже він всім надоїв, як то кажуть, що ж то хвальба плуга. Ні, мова не за плуг. Тільки що нагадаю, що куплений в магазині Агровес, як і більшість навісного, що є в мене і в багатьох моїх друзів, то всі, хто питали, де купляти нормальне навісне за нормальними цінами, в першу чергу, що нас турбує, щоб воно було нормально зроблене. З адекватним відношенням менеджерів, будь ласка, маєте магазин Агровес. Посилання в описі, номери в описі, звертайтеся. Лежить відрізний диск, він тут не даремно лежить. Він би, якби я не хотів, він би тут не лежав. Його діаметр 350 мм. Ну, щоб ви собі якраз загалом і уявили габарити корпуса, щоб ніхто там не думав, що це дітські корпуса там якісь там, що я тут граюся, значить, тим плужочком на 5 см. Є така фігня, яка ставиться на багато які плуги. Точніше, 2 фігні основних. Це передплужники і відрізні дискові ножі. Є також інші ножі. Це таке просто рівне, гостре, скажімо так. Воно просто поре зверху, в міру того, що воно дуже гостре. Воно розпорює верхній шар землі, там сантиметрів на 10. Роздирає пласт, щоб полегшити плугові життя. І я зустрів кілька відосів. Зараз я візьму крісло, мене страшно болить просто спина. Зустрів кілька відосів, де люди розмішляли, що краще поставити? Відрізні диски чи передплужники? Там тири-пири, там я толком їх не дивився. Точно не скажу, що люди там говорили. Але бігом пробігся по коментарях. І там
Були такі коментарі, як на мене те лучше, як на мене те краще, як на мене те, все. А були також інші коментарі. Розумніші. А розумніші в якому руслі? А в такому. Що передплужник, що дисковий ніж, це хороші, скажімо так, додаткові устройства, ну, суржик йобаний, до конструкції плужка. Додаткові робочі органи. Отак правильніше сказати. До речі, мене таке рало картоплю копати. Додаткові ці, які виконують додаткові функції. І функції передплужники дисковий ніж, я знаю, що багато хто знає, але багато хто не знає. Вони виконують різну функцію. Тобто судити і зразу радити, казати, типу, от ти постав те, а я би поставив те, а третій поставив би інше, четвертий зовсім би нічого не ставив. Умови, для яких ви берете от сьогодні, завтра, післязавтра плуг в роботу на те чи інше поле. Для різних умов, що ви хочете робити, те чи інше підходить одне краще, одне гірше, навпаки, а в деяких випадках його зовсім не треба. Розглянемо три ситуації. Перша ситуація. Треба заробити цілину. Здавалося би. Навіть тут і чотири ситуації. Що би то поставити? А я вам скажу і те, і друге, якщо у вас є можливість. Перше. Йде передплужник. Що він робить? Ні, взагалі, по-нормальному, так як я бачу це, і в багатьох, допустимо, в Квернеландах я таке зустрічав, йде спершу дисковий ніж. Потім йде передплужник, а потім йде плуг. Передплужник, як і плуг, знаходиться під кутом відносно землі. Так? Під деяким. Тобто йде леміш, має деякий кут. Ось цей деякий кут цієї плоскості, деякий кут має полиця, це супротив руху трактора. Тобто він створює навантаження на трактор як тягову одиницю. Що корпус, що передплужник. Що робить передплужник? Він здирає верхню корку на так 5-10 сантиметрів, перекидає саме той шар ґрунту, в якому росте якийсь бур'ян там, чи будь-що, чи сидират, який вам треба перекинути. Ми розглядаємо зараз цілину, наприклад. Він перекидає, а вже сам корпус перевалює більший об'єм землі, який приховає це все. Тобто є вже перевернута на дно борозни маса рослинності, яка росте на тій ділянці, і вже корпус далі, як то кажуть, добиває це все. Зариває на той світ. Це для адекватного розробки цілини за перший рік, щоб потім там не видряпувати це все, не зарівнювати і так далі. Щоб ви перекинули і забули. Передплужник для багато яких таких ділянок, де є рослини, для сидиратів супер і так далі. Але також варто зауважити, що цілина – це є цілина. Це є вкатана або влежана, або як називайте, як хочете, поснована кореннями тих самих рослин і так далі, втоптана там тваринами, можливо, це в якийсь берег був там і так далі. Територія, так? Яку, як то кажуть, не те, що там плугом, в яку важко встромити навіть лопату, заступа, там, рискаля, як хто називає, в нас називається він городник. Так? Для цього перед плужником і перед корпусом адекватно має їхати оця річ. Що вона робить? Вона розрізає просто цей пласт якраз на ті частини, полоски, які перекидають корпуси, залежно від їхньої кількості. Це не то, що легко, це, як мені багато хто казав, я, на жаль, як то кажуть, на своєму тракторі з цим плугом не перевірив різниці ще поки. Я просто завжди, як я працював там на агрофірмах, я завжди працював в більшості з тракторами, яким було пасрать вообще на кількість корпусів, на їхній захват і на глибину. Тобто мені там було, ну, якось так. Вся була різниця просто в ефективності обертання пласта, так, заховування тих сидиратів чи інших рослин, які там потребувалося заховати, скажімо так. Вибачте, в мене непевна мова, я четверту добу вже в мене страшні мігрені через, ну, через деякі причини, скажімо так. І я рідко коли сплю більше 5 годин.
мене завертається, як то кажуть, голова. Ну і в чому думка, але бачите, працюю для вас далі. І оці полосочки, воно вже, як то кажуть, перекидає готові. Плугу набагато легше. Як казали люди, які спочатку орали просто, так як то кажуть, в натурі є плуг, а потім чіпляли хоча б дискові ножі, ну там передплужники там само собою, як для яких умов. Наприклад, там на стерню добре передплужники, на якусь там після картоплі, вони, якщо вони є, так, але вони, ну, не потрібні, грубо кажучи. Хоча їх і не знімає ніхто. Але от для чого відрізний диск? Одне друге замінити не може. Доповнити – так, замінити – ні. Так що оці думки, типа поради, чи якщо у вас в голові якісь за і проти виникають, то я вам підкажу. Це для різних ситуацій різні робочі органи. Для цілини два їх має бути додатково там. І передплужник, і дисковий оцей ніж, бажано. Це найкращий взагалі результат буде. Для сидератів, якщо земля вже вироблена так далі, нормально, може бути без відрізних дисків. Так? Якщо в когось їх немає, добре, щоб були передплужники, щоб добре заховувати, перевертати. Тобто один оборот іде меншого об'єму, воно падає все в борозну, а вже далі корпус його завалює другим об'ємом вже землі без рослин. Тоді, виходить, рівна площа, не стирчить нічого і так далі. На стерню і так далі, це все однозначно перевага такої схемотехніки, скажімо так, конструкції плуга, разом, корпусів разом з передплужниками. От. Тому, якщо є можливість, навіть, я вам скажу, і вироблена земля з часом, вона може збиратися, скажімо так, в пласти, в комочки, то зразу комбінована система, що, як то кажуть, на кожну стойку було по три робочих органи, от, у вас є стойка плуга, кожен корпус, ну, на одну частину. От не варить голова, в мене таке дуже рідко буває, але буває. Що у вас було такого? Дисковий ніж, передплужник, корпус. Ля-ля. Це, ну, це взагалі ідеальна ситуація. По відгуках людей, красота в роботі, легесенько взагалі з тим плужочком іти, того, що вже пласт не потребує розриву корпусом. Так? Він вже розірваний, він вже розрізаний. Котиться собі ножичок, не можна, цим, не можна сало різати. Котиться ножичок, так, відрізний диск собі, ріже ленточку, ленточку вже перекидає, просто перевертає догори ногами. Ну, що розірвати тряпку, а що її перевернути догори ногами? Ну, це так, образно кажучи. Тому ці органи, вони один одного не заміняють, але один одного доповняють. Це на прикладі взагалі багатьох, скажімо так, іноземних плугів, надивлячись за свою, скажімо так, не дуже яскраву, насичену, якщо можна так виразити, кар'єру в аграрній сфері, однозначно комбінована система має купу переваг надзвичайної. Просто вона буде дорожча, однозначно, в плані виконання складніша. Загально є плуги вже одразу однозначно. Вже з такими примочками, ну і ціна їх буде більша. Я дивився просто простесенький, малесенький, 20-сантиметровий в діаметрі дисковий ніж на стоючці малесенький, такі от трубочці, як оця, 1200 гривень коштує. Це до мотоблока, до мототрактора. Сюди щось адекватне, я вже навіть не знаю, скільки вони зацінять, якщо я взяв оці диски по 200 гривень, а новий такий, більше 600, менше 600 я не бачив. Новий, там все, щоб все було нове, не випране з переволь, нічого, нове. Самий диск, добре, тепер зараз застойку залуплять, так далі, а потім ще придумаю ще якісь там моменти, ще установка, сварка, болгарка їхня, і цей диск вийде відрізний зі стоєчкою золотенький, разом з місцем кріплення, ну, з кріпіжом своїм. Ще плюс порахуйте передплужнички, теж по 1000 добрі заважать, якщо не більше. От така буде фігня. Так що цей плужочок вийде вам не 10, а щонайменше, то мінімум 15-16 там, тисяч. Ну і знову ж таки, у відповідності до вартості трактора, до якого ви купляєте того плужка, вже собі рахуйте, яку частину вам завалять за той плужок. Ось тому така думка. Хтось робить сам, багато хто робить сам. В першу чергу, коли трактору важко, ґрунти дуже такі збиті, глинавко і так далі, от як в мене, наприклад. І так само, коли є рослинні рештки,
І навіть просто на цілину, я вам скажу так, якщо моя думка така, що робити першим, та? Я б робив би відрізні ножі. По-перше, розказую чого, а не передплужники. По-перше, легше на трактор. Раз. Другий раз можна буде зробити більшу трошки навіть і глибину. Тому що пласт треба не розривати по всій глибині, а перевертати. Він собі буде різати до тої пори, так? Тут буде сантиметрів нехай до 15, так? Ну, нема 15, 14. Він тут ріже, і мені остальні там 8, наскільки я там говорю, 6-8, так, максимум ще. Треба буде просто роздерти, а не всі 22, там, як я раніше роздирав. Це вже буде на порядок легше. Можна буде йти швидше, трошечки глибше навіть. І тим самим більшою масою землі просто прикидати рослини і так далі. То моя така думка, це не порада вам, це моя позиція, що я робив би перше і буду робити. Бо передплужники мене рахую готові, але я от вагаюсь, мені нема тут місця, де те все ліпити. Він невеликий, це плугпорінь, там 1,10 м довжини, типу тут не розженеться сильно. То думка така, я би поставив перше відрізні диски. Набагато простіше, легше на трактор, набагато можна, не набагато, трошки можна збільшити і глибину, і збільшити і швидкість, якщо не глибину. Тим самим, знову ж таки, чим швидше плуг шурує, тим далі якось земля з більшою інерцією і силою штовхається і летить, і закриває вам ці рештки. От як ви їдете помало, да, скиба вона ставиться, пласт не перевертається. Їдьте швидше, вже шур-шур-шур, одне за другим, як то кажуть, одне друге за собою тягне. Тому моя така думка. А хто хоче такий плуг, і не тільки такий плуг, їжачки, дискові борони, оприскувачі зараз людям треба, і сівалки, і багато, і саджалки, і багато-багато чого іншого, і все-все, що з тим пов'язано, то ласкаво прошу, нормальний магазин, нормальний сайт, нормальний менеджер Максим, Агровес. Посилання, номери в описі, звертайтесь. А кому треба техніку? Раді Бога. Трактори зараз якраз, все з толком, мотостор. Все, що я можу сказати. А за це поки що все. І наразі добрі хлопці. Будьте всі здорові.